Скандальна реорганізація. Дніпропетровський педагогічний коледж цьогоріч із самостійного навчального закладу має перетворитися на підрозділ Дніпровської академії неперервної освіти. У профільному департаменті при ОДА, де затіяли цю реорганізацію, запевняють, заклад від цього тільки виграє. Натомість працівники налаштовані скептично і кажуть, комісія, що відповідає за перехід, діє у власних інтересах. Для коледжу це вже друга реорганізація за останні два роки. Спочатку його вивели із структури Національного університету та зробили самостійним. Тепер підпорядковують іншому вишу. Перший перехід пройшов спокійно, а от щойно запрацювала група з другої реструктуризації, закипіли пристрасті. Тимчасово директорка коледжу переконує, комісія зловживає обов'язками. До відділу кадрів прийшли представники Академії неперервної освіти з вимогою надати мої документи особисті. Мою трудову книжку, деякі накази, при тому, що вранці того ж дня, тобто вчора, вона вже надавала ці накази на прохання голови комісії Захорульської Валентини Миколаївни. В мене вилучили всі накази, папки, як мені сказали, для прошивки, і ми вам повернемо через два дні, але працювати ні з чим, у мене залишилась тільки вхідна документація, вихідна. Через поведінку членів комісії, кажуть, у коледжі, у закладі панує нездорова атмосфера. Викладачів замучили перевірками, люди почали звільнятися. У нас бухгалтерія написала заяви. Відділ кадрів. Я бачу, що ведеться до того, щоб створити таку ситуацію і показати її так, що, ну от бачите, у вас немає бухгалтерії, значить всі фінанси будуть у нас. У вас немає ГЧ, значить ми цим будемо займатись. У вас немає кадрової служби, значить наші люди будуть працювати. Ну, я вважаю, це обман. Головуючу комісію, яка нібито наводить страх на працівників закладу, коледжі ми не застали. Проте телефоном жінка прокоментувала ситуацію. Я працюю відповідно до чинного законодавства, я нічого не порушую. Ми виконуємо ту роботу і ті завдання, які нам поставлено. У профільному департаменті облдержадміністрації теж кажуть, ані зловживань, ані порушень у діях комісії не вбачають. Педагогів заспокоюють. Всі педагоги зберігають свої місця, переходять на аналогічні посади. Відповідно, ми для нас головне – це студенти, тож і всіх студентів ми переводимо в навчання в академію. А реорганізація закладу, кажуть, і справді необхідна. Завдяки їй студенти зможуть отримувати ступені бакалаврів, а до викладацького складу додадуться кандидати та доктори наук. Інна Таранець, Сергій Файзулін, Сергій Язовських. Новини на Д1.